Богдане, вітаю. Добрий вечір. Богдане, які головні підсумки цієї наради міністрів у Лондоні? Ну, напевне, не варто перераховувати у подробицях усі 5 пунктів підсумкової декларації, яка з'явилася за результатами переговорів сьогодні у Лондоні. Але головне, я би сказав таке, що 5 країн, які стали жертвами, чи громадяни, яких причетні до катастрофи українського літака, збитого в небі над Іраном, сьогодні заявили про об'єднання зусиль. Очевидно, що вони вважають за потрібне співпрацювати для того, щоб досягти головної мети, а саме – не лише визнання відповідальності Ірану, але й проведення відкритого розслідування, а також досягнення етапу, на якому Іран має виплатити грошові компенсації, відшкодування. Це, очевидно, найважливіше. І сьогодні організатор цієї зустрічі, міністр закордонних справ Канади, заявив, що це лише початок шляху, який триватиме, можливо, місяцями, а більш ймовірно роками. Так що сьогодні це почалося з, до речі, запалювання свічок, як ви бачите на екрані, в пам'ять про загиблих в українському літаку. Руслане. А чи є якісь конкретні кроки, які вже зараз очікують від Ірану? Є конкретні кроки, і, зокрема, про це заявив сьогодні групі журналістів український міністр закордонних справ Вадим Пристайко, власне, вже вийшовши з приміщення, де була прес-конференція, і він заявив, що є найнагальніші, дуже конкретні справи, які треба вирішувати бажано якнайшвидше. Наприклад, про повернення останків загиблих родинам в різних країнах. Це питання не вирішено і, очевидно, не буде вирішено дуже скоро в зв'язку з проблемами з опізнанням. І є дуже нагальне питання доступу до записувачів, до так званих чорних скриньок. Українські представники, сказав Вадим Пристайко, бачили ці скриньки, але вони хочуть доступу. І ось як він це сьогодні пояснив журналістам. Ми сказали, що ми хочемо отримати прямо зараз. Це було, знаєте, як кажуть, initial confusion. То буде, то не буде, то віддадуть, то не віддадуть. Зараз, на сьогоднішній момент, остаточне рішення не прийнято. В Ірані ми очікуємо, ми заявили, що ми хочемо отримати для того, щоб ми мали доступ повний, ми і наші інтерпартнери. Богдане, у зв'язку з справою падіння українського літака в Ірані постійно згадують іншу авіакатастрофу над Україною, збиття літака малайзійських авіаліній рейсу MH17. Чи говорили про це розслідування сьогодні на нараді? Знову ж таки, на підсумковій конференції це не було провідним питанням, але на нараді це питання заторкували, зокрема, за участі також міністра закордонних справ Нідерландів. Він не входить до цієї групи представників 5 країн, але переговори були. Нідерланди, очевидно, очолюють розслідування цієї справи у міжнародній групі. І український міністр закордонних справ також пояснив ситуацію і у цьому питанні. Міністр Нідерландів, як ви зрозуміли, був з нами, ми спеціально його запросили бути з нами для того, щоб поділитися досвідом. Австралійський міністр дзвонили мені сьогодні зранку на підтримку і готовність взаємодіяти. Це ті дві країни, які ведуть зараз розслідування. Ми використовуємо той досвід, який був накопичений на MH17. Більше того, деякі з наших людей, які зараз знаходяться в Ірані, мають безпосередній досвід після MH17. І в свою чергу ми запевнили, що наше розслідування просувається. Ви знаєте, що 9 березня буде перший. Дякую, це був Богдан Цюпин на прямому зв'язку з лондонською студією «Голосу Америки». Будемо слідкувати за розвитком подій там.